повинні взяти в зброю в руки, розуміючи, що вона заряджена. Ні в кому разі не тикати, не вертіти і не нажимати спусковий гачок. Тому взяли зброю в руки, побідили свій состояння, зняли запобіжника, перевірили канал ствола, подивилися, що відсутній патрон, зробили спуск. Зброя розряджена. Я впевнений в тому, що вона розряджена. Ви повинні завжди контролювати напрямок свого ствола. Всі переміщення зі зброєю робимо чи під 45 вниз, чи під 45 вверх. Ніколи не направляємо ствол в тому напрямку, в який не хочемо стріляти. Третє основне правило, яке ми повинні пам'ятати і виконувати, це наш запобіжник, це наш палець. Ми ніколи не кладемо палець на спусковий гачок до того часу, поки не прийняли рішення на пошту. Вон закілен, он вас просто ставить нормально. В чому його мінус? Травматичний патрон, он первый бахнет, и потом вы уже втягаете. Потому я советую ставить, допустим, для кинематографического действия иметь помпу. Ну, это вопрос продажи, выбился, короче, взял. Малым бюджетом, то, что я мог себе позволить. Да. Вот смысл того, ну, конечно, блин, помповик, блин, в этом плане, он не допускает, грубо говоря, в бою. Я веду сейчас курс. Но при этом, вот даже если это держит, я скажу, у меня просто блин, малюк с моим малюк, малюк, да. Малюк в Израиле помог. Дуже-дуже-дуже небезпечна штука. Якщо ви бачите, знову ж таки, в першу чергу, це як тільки ви вийшли з будівлі, зійшли з твердого покриття. Дивіться уважно під ноги. Це вам дозволить, як мінімум, не вступити в сліди діяльності собаки або кота, а як максимум, це вам дозволить зберегти ваше життя. Самим простим варіантом на неізвлечення ставиться, ну от, наприклад, да, маємо ми ТМ-ку. Да? А під ТМ-ку кладемо, звичайно, Ф-ку. Чеку викинули. Поклали. Будь-який рух, раз, отстріл, вибух. Є тут в нас і шоломи, і плитоноски, і якісь там умовні, те, що знайшли, пристрої. Якщо треба, я дам помпу. Я думаю, по черзі зараз кожен на себе це все примірить, навіть просто без тривожного чемоданчика, спробує собі для зручності, як розташувати собі ремень, як розташувати собі плитоноску. Тому якби формуйте свої тривожні чемоданчики таким чином, щоб вони не були дуже важкими, коли ти і встати з ним не можеш, а ще десь іти, а якщо бігти, а якщо іще щось. О, щось є. Так як і ви формуєте собі корисне все ваше спорядження, ваш рюкзак, так само це вже окремий розлогий курс. Нам його колись читали, що кожен супутній якийсь предмет, він може вам стояти на користь.